Блаженний Яків Стрепа повернувся до Львівської катедри. Цього року війна вплинула на перебіг святкувань і вшанування покровителя Львівської архідіецезії. Тож замість ходи вулицями міста, блаженний Яків після триденного молебню в санктуарії святого Антонія у Львові прибув до молоді у Брюховичі на молитовне чування. Впродовж цих днів вірні мали змогу молитися перед реліквіями блаженного Якова Стрепи та просити за його заступництвом про потрібні благодаті для себе і своїх близьких, а особливо спільно молилися за Україну та воїнів Збройних сил України. Подячну святу месу на закінчення тридення вшанування блаженного Якова Стрепи звершили у кафедральному соборі в суботу 10 вересня. На завершення літургії архієпископ Мячеслав Мокшицький висловив свою вдячність усім присутнім за щиру молитву за нашу батьківщину, яка страждає від війни, а також за наших захисників. Богу, милуючому нас на скончення. Їх особи з нашої спільноти евхаристичної скрещення.